на мою думку, що фінальний результат натівського саміту в Вільнюсі повністю буде залежати від успіхів українських збройних сил. У випадку, якщо станом на кінець червня, це поки обережний мій прогноз, хоча я не дуже люблю зараз під час військових дій це говорити, у випадку, якщо буде звільнена значна частина українських територій, а можливо і незначна, а більше, ніж значна, ніж там очікують певні аналітики західні, то у НАТО будуть більш розправлятися крила щодо реальної пропозиції України. Єдине, чого я боюся, негласно про це говорять в західних медіа, що Україні пообіцяють повне членство в НАТО після завершення війни в обмін на те, щоб ми почали переговори з Російською Федерацією. У випадку, якщо ми не встигнемо деокупувати більшу частину території. От цього б мені не хотілося. Чому? Поясню. Це все в собі має певні ризики на майбутнє, суттєві. Ми тоді порушуємо цю систематику міжнародного права, і ми відмовляємося тоді від ідеї фікс територіальної реконструкції України, відновлення України в її кордонах. Ну, це буде важко сприйнято частиною українського суспільства. Просто важко сприйняти буде. Тому я думаю, що президент зараз обережний, він розуміє, що може до цього дійти, і тому він наполегливо дивимося зараз за сценарієм, який реалізує ЗСУ. Так чи інакше, доля Вільнюсського саміту на більшу частину визначається Збройними силами України.